Всім привіт! Оце зараз роблю відвід газів від генератора Tagrid. Так вийшло, що тут дуже маленька ось ця стирчить трубочка, бачите? Насадитись нема куди. Тут ще, до речі, була ось ця от пластинка з сіточкою, ну, щоб ви розуміли, що там це було. От, я його викрутив. І тепер я маю ті два отвори для болтів. Значить, зробив я ось таку штуку. От. Із нержавійки, хоча, мабуть, можна зробити із звичайної навіть сталі. І воно ото туди монтується. Ось така штука. І купив отаку нержавіючу трубу гофру. І зараз це все буду збирати. Так, один отвір я вже просверлив. Зараз. А, так, ще в мене є герметик. Зараз на нього і посаджу. Ну, і закручую сюди кусок саморіза такого. А тепер з іншого боку. Ну, тут зараз спробую закрутити блошку. Не знаю, чи справиться цей шурупокрут маленький. Це взагалі викрутка, це не шуруповерт. Чи шурупокрут, як вам правильно українською. Ну, зараз перевіримо. Ні, швидкість маленька і боюсь давити сильно. Оцей патрон теж від компанії Intertool. Досить прикольний, дуже зручно закручувати, відкручувати. Зазвичай на любих дрельках, ну, на нормальних дрельках, найперше, що полетить, ну, у мене найперше, що летить, це патрони. Вот. І потім купляти якісь дуже дорогі, сенсу не бачу, тому що ось від компанії Intertool воно нормально працює, залізне, от. Нормально, дуже зручно його хапати. Так що зараз вставимо цю блошку вже просто дрелью. Не хоче, блін. Так, взяв сверло зараз. Так. Все, насадили. Тепер ось тут з торця теж цим герметиком і вже до генератора. Так, як бачите, там теж я герметиком намазав, щоб воно все нормально встало. Так, заїжджаємо туди. Оп-оп. Так. А оце зараз реально незручно, бачите? Ця насадочка така, да? Зараз заміняємо на ось таку. Бачите, який носик у неї з боку. Я ще думав, для чого оце таке? Якщо у нас є оце, навіщо оце? А воно отак от туди. Простіше залізти можна. Да, є. Оп. Закрутили. Прикольна штучка. Так, зараз теж мене виручає світильник від компанії Intertool. Так, забираємо цей наш генератор, уїжджаємо звідси. Вихлопна труба у мене заходить в стіну. І заздалегідь тут вже приготовлено, бачите, одна труба і друга труба. Ну, щоб не грілося,
Хоча стіна трошки підігріта. Ну це від великого генератора. Мабуть, десь так буде. Генератор. От від нього є сморід. Але у мене є отам витяжка. Це просто дірка назовні, на вулиці. І зазвичай, коли працює генератор, я ще трошки відкриваю двері. Бо з цим ділом треба бути дуже обережним, щоб там чадний газ оце, не набрався у кімнату. Зараз подивимося, що там зовні. Ой, який дим іде. Некрасивий дим. А до речі, щось він дійсно такий, якийсь дим. Бачите, багато. У того генератора великого такого немає. Ну коротше, оце труба, там дві труби залізні. Отам воно прикручено. І ще я край, бачите, в землю. Де воткнув. І ще поклав блоки ось тут, щоб якщо в мене дрова трошки впадуть, наприклад, зверху, бо тут у мене якраз поряд дрова складені тимчасово. То щоб це не впало на трубу. Тут такий ось відвід газів у генератора. Так, це щиток, я тимчасово зняв, у мене така от накладка є, там де у мене підписано, що, ну який автомат, що включає, виключає. Ось це АББ, перемикач від, ну ось, сіть або генератор. І є трошки проблема, бо мені, щоб зрозуміти, чи є світло, я беру ось цю викрутку і тикаю ось сюди. От. Якщо тут горить, тоді світло тут є. Ну, наприклад, якщо сюди відкнути, бачите, є, горить ця штучка. І це досить незручно, бо треба бігати до щитка і тикати цією штукою прямо в нього. То я вирішив зробити наступне. Ось є такі накидні штуки. Накидна штучка, в якої ще можна під'єднати дріт. Ну, здається, так можна. Я зараз ще по тисячу раз поперепитую у знайомих електриків, чи можна, чи не можна так робити. Ну, ось ця накидна хрінь. Я буду накидатись на одну якусь фазу. Ну, от, наприклад, ця фаза приходить. На неї і на цей... Це нуль, здається, називається. От. І виведу собі якусь лампочку, щоб десь тут воно горіло, щоб я, наприклад, коли працюю, да? Бачите, щоб там загорялась лампочка. І тоді я буду знати, що включили світло і можна, ну, перемикати і виключати генератор. Бо це біганина з викруткою до щитка не дуже прикольно. Раніше у мене, ось тут, ось бачите, цей автомат у мене з такими лампочками, і воно або горіло, або не горіло. Але в якийсь момент із цієї штуки воно почало дуже сильно грітися. Тому ось я вийняв провода, щоб не грілося. Ну це таке вже давня історія. Тому зараз вияснити, зрозуміти, чи є світло, чи немає, ну треба прямо от туди тикати. Методом научного тику це все узнавати. Мабуть, ще цей генератор трошки тихше працює, не знаю, тут зараз чути чи ні. Хоча для моїх завдань мені взагалі по барабану, чи він голосно працює, чи не голосно.
Мені зараз головне його економічність, тобто наскільки менше він буде брати бензину. Генератор Матарі, який на 5,5 кВт, у мене бере 1,5 літри на годину роботи. Хоча заявлено у нього 1,8. Тут вже я ще не перевірив. Наразі генератор пропрацював 4 години, в нього було залито 10 літрів бензину. І коли я попрацюю ще більше з цим генератором в якихось наступних відео, скажу, скільки у мене зазвичай іде витрат на цьому генераторі польського бренду Tagred. Також для багатьох було трошки несподівано те, що в минулу неділю у нас був стрім на каналі, стрім був з автором каналу «Байки Дуелянта». Дуже цікавий канал, рекомендую підписатися. І ми плануємо, що приблизно раз у тиждень будемо проводити якийсь стрім на якусь тематику. Наступний стрім у нас повинен бути, мабуть, у неділю, якщо не буде ніяких там перебоїв із зв'язком, бо іноді буває. Якщо буде, то буде, якщо не буде, то не буде. От, майте це на увазі. Тема наступного відео у нас буде «Як вижити на драконі». Да. Минулий стрім був по темі використання драконів у середньовічній війні, а наступна тема буде «Як вижити на драконі». Бо насправді, якщо подумати, це не дуже таке реалістичне завдання. Ті, хто дивився попередні відео, знають, що цей генератор я випадково купив взагалі без гарантії, що досить дикувато, навіть для цих часів. Я вважаю, що все-таки такі речі, як генератор, вони повинні йти з якоюсь гарантією, навіть з тої точки зору, що може бути якась дрібничка, яку треба перепитати, уточнити, щоб можна було подзвонити, і щоб людина, яка розбирається, яка ремонтує, яка знає, як вони ламаються або не ламаються, пояснила вам, що вам треба робити з ним або не треба. Ну ось, наприклад, зараз у мене був момент з цим генератором, коли у мене працювали тільки лампочки, і генератор виробився на приблизно 1,5 секунди. Я щось не пригадую, що взагалі генератори у мене таке робили. Через що, все виключилося, потім одразу включилося. Комп, звичайно, потух, для нього це не дуже прикольно, коли його так рубають і врубають обратно. І тому мені треба якось зрозуміти, наприклад, чи це нормально, чи ні, але вже ніякої гарантії немає. І, я так розумію, і сервісного центру, і ніякого ремонтного майстерні у тих, у кого я купив, немає. Про всяк випадок залишу посилання, де я взяв цей генератор, але я не можу рекомендувати купляти такі речі без гарантії. Єдину гарантію, як вони називають, вони надають на 14 днів. Але, розумієте, це не є гарантією, бо як тільки ви залієте бензин або оливу всередину генератора, то він буде вже вважатися використаним, і повернути його, і повернути кошти назад ви не зможете. Так що, таке. Рекомендую пошукати магазини, які дають гарантію хоча б там на скількись, на рік, навіть якщо на півроку. Бо я, стикнувшись з цією проблемою, почав прозвонювати інших продавців таких генераторів, знайшов на такий генератор продавця, але там інший був генератор, трошки менший. Але Tagred, тобто продавець, продає такі генератори цієї ж фірми. І він сказав так, що від виробника у них гарантії немає, але є гарантія від магазину. Чому я там не купив? Бо на той момент вже цей генератор був мною проплачений і вже стояв у мене. От. І тільки тоді я уточнив, коли я уточнив, що типу, а де гарантія, в коробці не було гарантії, а він такий пише мені, гарантії не даємо. Я такий, ого, ви що, я нічого не став казати. Я вважаю, що навіть в такі часи такі речі, як немає гарантії взагалі на генератор, треба просто великими буквами, червоними, одразу писати клієнту. Ви можете купити, але гарантії не буде. От. Вважаю, що це не дуже красиво продавати таким чином зараз. Тим більше за такі гроші. Звичайно ж, велика дяка компанії Intertool за підтримку майстерні різноманітним інструментом. До речі, цікава така викрутка.
маленька, зручна. Бачите, є такий прямо от носик, щоб залазити кудись прямо от взагалі в якесь таке цікаве місце. Як бачите, є навіть підсвітлення. І ще є прикольні інші насадки. Ось, наприклад, я вже знаю, де я буду використовувати ось цю бокову. Цікаво, що її можна прикрутити під яким завгодно кутом. Наприклад, можна вставити ось так. Бачите? А можна вставити і ось так вверх. Я вже навіть знаю, де я буду використовувати. Мабуть, там, де я драбину роблю, є місце, куди треба прямо отак от, прямо в щілину отак от залізти, блін, і потім там щось колупати, закручувати. То, мабуть, якраз пригодиться. Поки що цією викруткою я напрацював небагато годин, але не можу сказати, що вона завжди прямо треба, щоб щось крутити, але є випадки, коли от без неї, ну взагалі якось не дуже зручно там все це руками крутити, особливо якщо це якесь там будівництво, і десь треба залізти якось отак от під вивертом. Господи, по підвивертом. Во!